Був проведений черговий рейд перевірка санітарного стану та благоустрою міста. Цього разу акцентували увагу на стихійних сміттєзвалищах Подільська. Це явище досить неприємне, тому що в нашому місті є можливість вивозити сміття цивілізованим способом, причому безкоштовно. Та деякі несвідомі громадяни сміття викидають у лісосмуги, де воно може накопичуватись роками, завдаючи шкоди довкіллю, адже більшість його складає пластик та інші відходи, які розчиняються століттями. Сміттєзвалища періодично зачищаються та ліквідуються комунальними службами міста. Регулярно проводяться рейди з метою виявлення людей, котрі викидають відходи у невідведених для цього місцях. Деякі з них були спіймані на гарячому, тому притягнути до адміністративної відповідальності накладання штрафу. Скажіть, будь ласка, чи вивозяться у вас тверді побутові відходи? Так, да, вивозяться. По яким дням? Ну, я знаю. Кожну суботу, я завжди не буваю вдома. Є, да? Да, в суботу завжди все робиться дуже справно і дуже дисципліновано. Тобто в той самий час, коли має приїхати машина, вона приїздить і все вивозиться. І все. Звалка тільки відходів, оце що дерева, все дуже хорошо тут робиться. Вивозиться, дерева, да, дуже вивозиться, все хорошо і скажіть, організовано. Скажіть, будь ласка, таке питання, а чому ось ми бачили зараз в районі торговиці виникло стихійне сміттєзвалище? Як на вашу думку? Ну, я знаю, що це занедбалість людей, не культура, не повага. От, і таке виходить. Ось ми довкілля не бережемо, да? Тобто да. Все це, все це ж рано для чи здоров'я. Пізно залишиться для наших дітей та онуків. Да, здоров'я, це ж і для дітей, і для онуків, і, і всім показано, що не культура. І неповага. Скажіть, будь ласка, за вивезення відходів ви платите якісь гроші? Ні. Не платите? Ні. Тобто безкоштовно? Безкоштовно. Я знаю, що в інших областях, раніше я їздила в Сумську область, там завжди, а тут все безплатно. Безкоштовно? Да. Суботам їздить, по суботам? Так. По вівторкам їздить теж, ні? Я в суботу точно знаю, по точно вівторок знаєте, я не да? можу сказати. Скажіть, будь ласка, а як, яким чином утворилося це стихійне сміттєзвалище? Це стихійне сміттєзвалище, вже я не знаю. Напевно, років 50 воно завжди було тут, але просто проблема в тому, що пластику дуже багато. Ну так ми це розуміємо. Я маю на увазі, якщо їздить машина, то навіщо викидати сюди в лісосмугу викидати сміття? Ну, я з вами згодна на 100%, тому що я тут живу, тут виросли мої діти. Розглядали, моя старша дочка писала заяву, але люди, ну... Скажу російською, не к сожалению, не понимают этого. Вот, на жаль, ти, на да, жаль, коли ти до них звертаєшся... Коли безкоштовно вивозиться сміття, ви ж не платите за вивезення сміття, ні? Так, але вони, напевно, прив'язані більше до часу якогось і звикли завжди, коли їм вигідно, тоді вони прийшли і викинули. І викинули навіть даже не туди, а отут прямо під хатою викидають, ну, прямо під дорогою викидають. Це звалище періодично зачищається, прибирається, да, так? Да. Да, це да. Тільки в минулому році було складено близько 20 протоколів на містян, які позбувались власних твердих побутових відходів у невідведених для цього місцях. Також працівниками УКГБ Подільської міської ради було встановлено понад 15 попереджувальних табличок щодо заборони викидання сміття з визначенням суми штрафу – від 340 до 1360 гривень для фізичних осіб. Будьте людьми, викидайте сміття тільки спеціально облаштованих для цього місцях. Пам'ятайте, що тут живуть наші діти. А стихійне сміттєзвалище ми шкодимо не тільки своєму здоров'ю, а й їхньому. Цінуйте працю комунальних служб і пам'ятайте, що Подільськ – це наш спільний дім.